А зараз вашій увазі рубрика «Компрес». Ми продовжуємо знайомити вас з найцікавішими публікаціями українських комп'ютерних видань. Серед комп'ютерних видань, з якими ми сьогодні познайомимо вас, газета «Бізнес» і щотижневий журнал «Комп'ютерне обозрення». Як завжди по вівторках виходить світ газети «Бізнес». Серед матеріалів номеру шукайте наступну інформацію. Розробник бухгалтерської програми розповідає про шляхи неліцензійного розповсюдження його інтелектуальної власності. Справді, історія досить сумна і повчальна. У номері міститься цікавий огляд приладів, призначених для вводу зображень на комп'ютер у векторному форматі. І нарешті, спецвипуск «Ринок комп'ютерної техніки» розповість про поставки техніки «Brand Name» та ринок принтерів на Україні. Про все це читайте в газеті «Бізнес», яка надійде до торгівельної мережі 25 лютого. Черговий номер повнокольорового журналу «Комп'ютерне обозрення» надійде до торгівельної мережі 26 лютого. Які матеріали цього разу заслуговують на вашу першочергову увагу? В публікації російсько-української програми «Перекладачі на виході» детально аналізується такий примхливий бізнес, як розробка лінгвістичних програм. Її ілюструють змістовні інтерв'ю з проблем такого перекладу. А участь у них взяли директори провідних комп'ютерних фірм. Логічним доповненням цієї теми є продовження знайомства з корисним англо-російським тлумачним словником з мережевих технологій. У рубриці «Світові ринки» читайте статтю про те, як компанія Intel перетворилась на справжнього колоса комп'ютерного бізнесу з щорічним прибутком у 5 мільярдів доларів. Історія настільки ж красива, наскільки повчальна. Тим більше, що знов-таки доповнюється цікавими бесідами з провідними менеджерами комп'ютерного світу. Стаття «Охорона авторських прав у комп'ютерному просторі» розкриє вам секрети нової технології – стеганографії. Що це таке? Аналітик Валерій Шевченко детально пояснює, як саме відбувається захист вашої інтелектуальної власності з допомогою утаємничення одної інформації від іншої. Ну і, звичайно, на вас чекають традиційні знайомства з іншими секторами комп'ютерного ринку України. Разом з повнокольоровим тижневиком «Комп'ютерне обозрення». Це був короткий огляд найцікавіших публікацій українських комп'ютерних видань. Вони надійдуть до торгівельної мережі протягом наступного тижня. Не забувайте ознайомитися з найактуальнішими подіями у широкому комп'ютерному світі.